щонайменше 8 людей, серед яких і 2-річне дитя, загинули минулої ночі на східному узбережжі Сполучених Штатів. Там нині лютує буровій Іда, який приніс із собою небувалі зливи і повені. Уперше в історії вулиці Нью-Йорка перетворилися на повноводні, мало не гірські річки. Рух транспорту у Великому Яблуці фактично паралізовано. Про надзвичайний стан, що його вже оголосили у місті та по цілому штату, Яна Слісарчук. Із даху будівлі в Йонкерсі, штат Нью-Йорк, чоловік із десяток разів повторює «Боже мій», фільмуючи застряглі в потоку води машини. Водії всередині. У якийсь момент звідти чути зойк, але допомогти нікому. Там люди кричать у машині. У сусідньому Нью-Джерсі відомо про принаймні одну жертву небувалої рясної зливи. Це водій, авто якого затопило раніше, ніж рятувальники змогли до нього дістатися. Десятки інших витягти змогли. В усьому штаті не ходять потяги, бо колії розмиті. Пасажири мокнуть на підтоплених вокзалах. Машина до останнього залишається в американців найнадійнішим засобом пересування, навіть коли вода вже проходить крізь дверцята. Про те, що Іда суне на схід і несе з собою дощі, говорили тут не один день. Але такого масштабу ніхто й не міг уявити. От, дідько, машини заливає. Ось що з нами роблять кліматичні зміни. І ще принаймні 9 людей загинули в самому місті Нью-Йорк, де таких повеней досі не бувало. Мер заборонив виїжджати на дорогу всім машинам, окрім надзвичайників та копів. Соцмережами розлетілися кадри, де вода затоплює нью-йоркське метро. Уперше в історії міста в Нью-Йорку оголошено надзвичайний стан через паводки. Вода лється в оселі просто крізь двері і вікна. Утім, те, що для одних стало трагедією, інші сприймають із гумором, надуваючи матраци. У Нью-Йорку метеорологи підрахували, за 5 годин на місто випило 130 мільярдів літрів води або 50 тисяч олімпійських басейнів. Буревій Іда може обійтися штатам у 80 мільярдів доларів. Деякі заводи в Луїзіані, яку вразило стихією найтяжче, не запрацюють принаймні ще 2 тижні. Більше мільйона людей в 12 штатах усе ще сидять без світла. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.